філологія, правознавство та економіка – найпопулярніші спеціальності серед абітурієнтів цього року. Хоча статистика показує зворотні. Країна не потребує в такій кількості працівників цих галузей. Аналізуючи ринок праці, можна побачити, що в Україні не вистачає робітничих спеціальностей. Ми знову з вами отримуємо ситуацію, коли пропозиції набагато більше, аніж попиту, і велика кількість магістрів або бакалаврів після закінчення будуть шукати себе в інших сферах, або перекваліфікування, певне, будуть проходити, отримувати другу вищу освіту і так далі. Що стосується безпосередньо Дніпра, то більша частина попиту пов'язана з робітничими спеціальностями. Тому для міста зробили заказ на підготовку кадрів у професійно-технічних навчальних закладах. Запит склав понад 1000 осіб. У минулому році була збільшена заробітна плата для усіх робітничих спеціальностей. Крім того, у цьому році міська рада відкрила вакансії, що пропонують роботу на комунальних підприємствах. Лідерами по кількості замовлень виступає Дніпровський електротранспорт, потім Дніпровський метрополітен, міський Зеленбуд, Дніпроводоканал, міськсвітло і так далі.